Другий день без грошей. Дедалі більше американських державних установ припиняють свою роботу, адже вчора настав новий фінансовий рік, бюджет на який можновладці не затвердили. По кому найбільше вдарило безгрошів'я, знає Анна Третяк. У цьому кафе від клієнтів немає відбою. От тільки прибутку вони не приносять, адже це держслужбовці, які від учора пішли у вимушену відпустку. Тож власники кафе вирішили погодувати їх безплатно. І хоча б у такий спосіб підтримати тих, на кого махнула рукою держава. Я вдячна власникам цього кафе за підтримку. Зокрема, вони роздають кекси всім, хто показує посвідчення держслужбовця. Жертвами шатдауну стали 700 тисяч робітників. Найпотужніший удар відчула НАСА. Майже всі співробітники сидять вдома. Не відкликають хіба що астронавтів з орбіт. У туристичному секторі ситуація не набагато краща. Музеї, зоопарки і навіть головний символ Америки – статуя свободи – зустрічають гостей однаковими табличками з надписом «Зачинено». Я дуже розчарована. Ми з сім'єю приїхали сюди аж із Франції. Довго чекали, поки дійде наша черга в інтернеті, щоб купити квитки, і от нарешті це сталося. І ми опинилися у США. І тепер нам говорять, що ми не можемо потрапити всередину Статуї Свободи. Це сумно. До меморіалу Другої світової війни учасники добиралися буквально з останніх сил. А побачили вимкнені фонтани та металеві огорожі. Проте перепони прибрали, і колишні солдати пам'ятнику таки вклонились. Поліція заплющила очі на самовільне відкриття меморіалу. Скільки ще американці залишатимуться заручниками шатдауну, невідомо. Проте кожен день простою приноситиме збитків на 300 мільйонів доларів. Минулого разу США переживали шатдаун за правління Біла Клінтона. Тоді президент витратив на вмовляння Конгресу 3 тижні. Анна Третяк, новини телеканал Інтер.